Лижний спорт – популярний вид активного відпочинку. Він доступний усім, а ще надзвичайно корисний для здоров'я. Не дивно, що поруч із звичайними прогулянками на лижах бувають креативні, а й часом геть дивні випадки на них. Мене звати Марія Орищич, і про них ми саме сьогодні поговоримо. Багато любителів гірськолижного спорту навіть не здогадуються, наскільки люди колись шанували цю активність. У стародавні часи, коли корінні норвежці почали використовувати лижі, і вони здобули у них величезну популярність, місцеві жителі почали поклонятись богу лиж, якого звали Ул, і богині полювання, яку звали Скейт. Мабуть, ви здивуєтесь, коли почуєте наступний факт. Письменник Артур Конан Дойль, який написав Шерлока Холмса, дуже полюбляв гірські лижі. Але це ще не все. Він їздив кататись на лижах у Швейцарію та був одним з першовідкривачів зимового спорту в цій країні. До речі, сноуборд вважається найбільш популярним лижним інвентарем. Але мало хто знає, як з'явився цей вид. У 1960 році знаменитий американець Шерман Поппен вирішив зацікавити свою дочку заняттями спортом. Але у нього ніяк це не вдавалося. Тому, довго придумуючи метод для того, щоб його дочка стала на лижі, він прийшов до того, що варто скріпити дві лижі в одну. І така вигадка спрацювала. Пізніше американцеві так сподобалася ця ідея, що він зареєстрував свій винахід, який згодом став прабатьком сучасного сноубордингу. Були часи, коли на деяких визнаних західних курортах сноубордистів не пускали на підйомники, бо ті заважали своїми широкими дошками гірськолижникам. Саме американці розробили екстремальні зимові види спорту, які нині є найбільш популярними. Серед дисциплін цього нового відгалуження можна назвати наступні. Лижна акробатика. Звучить небезпечно, правда? А ще могул – спуск горбистою трасою, хафпайф і слопстайл, трюки на трамплінах і скі-крос. Кататися на лижах люблять люди з різних куточків світу, навіть якщо у їхньому кліматі немає снігу. На допомогу приходить наука та людська винахідливість. Так, найпівденніша у світі зимова траса знаходиться в Дубаї. Кожен, кому наперед пляжний відпочинок, може з'їхати з гори за вишки 400 метрів та поскрипіти сніжком, правда, не справжнім, а штучним. Не лише конструктори, а й талановиті художники знаходять новий вимір творчості, використовуючи лижі як пенслі. Замість класичного полотна вони фарбують сніг, залишаючи за собою унікальні малюнки, які тільки підсилюють ефект зимового красивого пейзажу. А коли ви востаннє катались на лижах? Може, потрібно знову почати та вигадати якусь власну цікавинку? А з вами була Марія Орищич. Побачимось згодом. Па-па!